Слава Україні! Обстановка в нашій операційній зоні залишається стабільно напруженою. Противник веде бойові дії на займаних рубежах, укріплюється та мінує підступи до своїх позицій. Сил, ресурсів та мотивації вести наступальні дії немає. Нашою авіацією нанесено серію ударів по опорному пункту, місцям скупчення техніки та особового складу, по налаштованій понтонній переправі та польовим складам противника в 5 різних населених пунктах Херсонщини. За результатами авіаударів та виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань знищено 33 рашисти, реактивну систему залпового вогню «Град», кілька одиниць броньованої техніки, 3 склади боєприпасів та 2 пально-мастильних матеріалів. Решта ворожих втрат уточнюється. Корабельне угрупування Чорноморського флоту тримає на поготові до здійснення ракетних ударів 4 надводних корабля та 1 підводний човен. Разом з ним на чергуванні 1 ВДК. А значить, загроза ракетних атак залишається. Вірогідність морської десантної операції вочевидь поставлена на паузу. Лишаємось свідомими і пильними. Правильно і швидко реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Довіряємо силам оборони. Віримо в нашу перемогу. Все буде Україна!